Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий». Працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Година землі 2021. На 60 хвилин головні будівлі Дніпра поринуть у темряву. Сьогодні про це будемо говорити разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» голова молодіжної ради Дніпра Рафаель Кіждер. Рафаель, я вас вітаю в нашому прес-центрі. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, детальніше про акцію. Що це таке взагалі година землі і чому Дніпро вирішив долучитися до цієї акції? По-перше, дякую за запрошення до вашого прес-центру. І хочу сказати, що «Година землі» – це щорічна міжнародна подія, яку започаткував Всесвітній фонд дикої природи. І ми, як Молодіжна рада Дніпра, вже в другий рік поспіль є платформою у Дніпрі, яка об'єднує усі ідеї, усі ініціативи, які народжуються в нашому місті і спрямовані на «Годину землі». Пишаємося тим, що вже другий рік поспіль по всьому світу, 27 березня, у суботу о 20:30, відбудеться вимкнення світла на одну годину. Чому саме на одну годину, здавалося б, в межах всієї планети це ніщо, але найголовніша мета цієї акції просвітницька, і тому ми вважаємо, що протягом цієї однієї години населення нашої планети і так само населення міста Дніпра замислиться про те, наскільки це важливо, наскільки це необхідно берегти свою екологію, берегти природу, яка тебе оточує. І тому ми впевнені, що до нас долучиться велика кількість молоді. Чому це важливо для молоді і чому саме молодіжна рада? Тому що молоде покоління – це найбільш зацікавлена в екологічному захисті, в екології частина населення. І для нас важливо, щоб молодь саме думала про те, наскільки є важливим для кожного особисто. Не в межах міста, не в межах країни або планети, а для себе особисто. І навіть такі є результати конкурсу соціальної реклами «Крик». І один з переможців цього конкурсу зробив арт-проєкт, таку роботу, на якому зображено, скільки коштуватиме в 2050 році кілограм повітря. І от тому ми дуже хочемо віддалити цей момент, і щоб ніколи у нас такої ситуації не виникло. І «Година землі» – це один із таких механізмів, один із прикладів, коли ми звертаємо увагу на проблеми екології в нашому місті і в планеті в цілому. Дякую за відповідь. О котрій вимкнуть світло і в яких саме будівлях це відбудеться? О 20:30 в суботу, тобто вже завтра, більше 15 локацій – це ті, що долучилися до нас на рівні великих підприємств, закладів вищої освіти, комунальних позашкільних навчальних закладів. І так само одна з наших локацій – Дніпровська міська рада, де буде вимкнено як освітлення приміщення, так і вуличне освітлення. Ми закликаємо кожного вимкнути непотрібне світло. Адже ми знаємо, що окрім світла, те, якого забезпечує безпеку, яке відповідає за захищеність нашого населення, є ще дуже велика кількість необов'язкового світла. Тому ми дуже охоче звертаємося до вас, аби ви долучилися під новим хештегом, який започаткувала Молодіжна рада Дніпра «Година землі 2021». Ми запрошуємо кожного бажаючого. Навіть якщо вимкнете один комп'ютер, одне віконечко перестане палати на одну годину, це вже буде дуже важливо. Публікуйте в соціальних мережах під цим хештегом і обов'язково дивіться на YouTube-каналі Молодіжної ради Дніпра. В неділю, 28 березня, будуть результати нашої акції. Обов'язково побачите там себе. А результатами, що буде саме на цих результатах? Чи буде показана кількість будівель, які вимкнули, або кількість людей, які вирішили приєднатися до акції? Ми обов'язково покажемо кожного, хто приєднався до акції, кожну будівлю, кожен заклад, який приєднався, кожну особу, яка приєдналася. І ще залишимо невеличку таємницю, адже ми хочемо проанонсувати в цьому ролику результатах наші ідеї щодо «Години землі 2022». Хочу також зазначити, що окрім того, що у суботу «Година землі», Молодіжна рада вирішила так доєднатися до світової акції, буде оголошено квітень місяцем екології. Розкажіть, будь ласка, більш детально про це, чому саме квітень, чому саме місяць екології, чому це важливо для Молодіжної ради? Саме так, давайте трохи привідкриємо завісу. Квітень 21-го року – це місяць екології Молодіжної ради, адже ми зрозуміли, що незважаючи на всі карантинні обмеження і ті виклики, які є перед нами, як популяцією взагалі людською, для нас дуже важливо зрозуміти, що всі результати пандемії, всі результати нашого особистого захисту, вони так само
надають шкоду екології. І тому для нас дуже важливо зараз, у такий непростий час, який є в нашій країні і взагалі у світі в цілому, звернути увагу молодого населення, молоді, на те, що нас оточує. Що вийти на вулицю і прибрати навколо себе те сміття, яке ти сам залишив, адже у нас, знаєте, от як завжди, я ніколи смітити не збираюся, а хто це зробив, то не я, то якісь дивні люди прийшли, залишили і пішли. Але кожен з нас, він є частиною цієї екологічної катастрофи, яка є на землі, і тому для нас дуже важливо, аби кожна людина просто замислилася не на одну годину, не на один місяць, а на все своє життя, про те, що нас оточує природа, нас оточує екологія, і людина в масштабах планети є дуже маленьким механізмом. Тому ми маємо дбати про те, щоб наша Земля ще якнайдовше була в стані забезпечити і можливості мали для того, щоб забезпечити населення і всі ті мільярди людей, які мешкають на землі. Ми, як молодіжна рада, організовуємо екологічні заходи. Це буде і ряд проєктів співпраці з позашкільними навчальними закладами. Так само хочу проанонсувати ряд толок, які ми проведемо на свіжому повітрі з урахуванням всіх обмежень. І так само ще декілька акцій, які будуть просвітницькі онлайн. Я думаю, що вже ближче до квітня ми будемо про них говорити. Будемо слідкувати за новинами. Дуже цікавий та правильний крок у вирішенні екологічних проблем, які дійсно сьогодні є актуальними. І тим не менш, дійсно, от бути екосвідомими у 2021 році і от роки попередні стало таким, якщо можна грубо виразитися, трендом. Багато хто просто вирішує слідкувати за цим трендом, бути екосвідомими, але насправді такими не являються. На вашу думку, серед молоді, чи багато тих, хто екосвідомий по-справжньому, хто готовий вирішувати питання екології, і як залучити до цих рядів ще більше людей? Я розумію, що такі просвітницькі заходи, вони допомагають, і все ж таки, можливо, є якісь погляди на це питання? Вивчивши досвід інших країн, ми навіть зацікавилися і знайшли досвід данського міста, в якому мерія міста, муніципалітет підійшли до цього питання таким чином, що вони вирішили з'ясувати, як взагалі донести до молоді питання екології до населення в цілому. І вони винайшли, що є лише два методи. Перший – це каральні, це штрафи, це якісь механізми обмежувальні. І другий – це заохочувальний з дитинства, еволюційний. Ми, як молодіжна рада, як молодіжна платформа, звичайно, обираємо еволюційний момент. І тому молодь – це від 14 до 35 років все населення нашого міста, а це більше 300 тисяч населення. І тому для нас дуже важливо, аби людина, будь-яка людина, яка мешкає в нашому місті, починаючи з дитинства, з 3 років, 2 років, коли вони займаються в комунальних позашкільних навчальних закладах, і станція юних натуралістів – це наші великі друзі, ми їм дуже вдячні за ту просвітницьку величезну роботу, яку вони проводять, і вони так само долучилися до години землі. І еволюційно, дійшовши до 35 років вже зрілої людини, яка вже має сталі погляди і сталі принципи, людина принесла в собі на такому довгому проміжку часу не як тренд одного року, одного місяця, одного дня, а такий тривалий чинний принцип вже людини, який вона буде нести за собою. І тому ми вже бачимо результати цього, коли молодь каже про те, що навіщо нам там одноразові ті склянки або ще щось, давайте користуватися багаторазовим, краще я декілька разів помию, аніж я буду шкодити екології. Так само і з освітленням. Навіть вже молодь стала настільки уважною до цього, що вуличне освітлення, яке не є обов'язковим не тільки в годину землі, а в будь-який інший час, коли вони бачать про це, вони питають, як це можна вимкнути, як від цього можна піти. І наше місто відкрите і для молоді, і відкрите для екології. І тому всі наші нові арт-об'єкти, які є в нашому місті, вони так само спрямовані на екологію. І ми, як молодіжна рада, дуже раді, що принцип пішохідних зон, принцип відновлення нашого міста зберігається з дотриманням всіх екологічних трендів, урбаністичних трендів. І тому я впевнений, що Дніпро сьогодення і Дніпро там буквально через декілька років, коли ця молодь вже дійде до якоїсь більш зрілої і принципової позиції, буде зовсім іншим. Дякую за відповідь. Окрім питань екології, що сьогодні взагалі хвилює молодь Дніпра і як молодіжна рада допомагає у вирішенні проблем, у вирішенні цих питань і у допомозі саме молоді?
Молодіжній раді напрямків дуже багато. Якщо зараз всі перелічувати, то я думаю, що нам не вистачить навіть часу, але напрямів дуже багато. Починаючи від національно-патріотичного, органів самоврядування, учнівського, студентського, навіть тих профспілкових організацій, які є у молоді, і закінчуючи молодими родинами, вагітними жінками. Тобто питань дуже багато. Це і соціальні питання, це і екологічні, як ми вже казали, це громадські питання. Є навіть така дуже класна ініціатива, яка декілька днів тому вже була впроваджена в нашому місті, і ми, як молодіжна рада, дуже раді цьому факту, що в програмі бюджету участі з'явилися інформаційно-молодіжні проекти. І тому я впевнений, що в рамках цієї платформи бюджету участі в 2022 році буде втілена велика кількість оцих ініціатив молоді, і ми, як молодіжна рада, отримуємо ще один фідбек, що цікаво молоді. Але на сьогодні я, як голова молодіжної ради, вважаю, що молоді цікаво все. Тому що немає жодного такого напрямку, який би ми розвивали в рамках молодіжної політики, і він не мав відгуку. Через які показники ви можете оцінити результати своєї діяльності? У нас є ще один такий дуже класний проєкт, як добре, що ви згадали, індекс благополуччя молоді. В 2020 році разом з Дніпровською міською радою і фондом ЮНІСЕФ ми провели дослідження, опитали найбільшу кількість людей в Україні, Дніпро став першим містом-мільйонником в Україні, який провів це дослідження, і дійшли до того, що індекс благополуччя молоді отримав результат 0,70 з одиниці, це дуже класний результат, і ми отримали 7 субіндексів, які за кожним напрямом, серед яких безпека і захищеність, інформаційно-комунікаційні технології, соціальна захищеність і так далі, за кожним цим напрямом ще 15 є підпунктів, за якими ми отримали реальний результат, як себе почувається молодь. І тому я вважаю, що ми маємо вже на рік, так точно, базу повну аналітичну, з ким ми маємо працювати, що ми маємо втілювати і що цікаво нашій молоді, і тому намагаємося відповідати цим критеріям. А що ж, я розумію, що підводити підсумки у березні не типово, і все ж таки вже закінчується третій місяць 2021 року. Розкажіть, які були, можливо, цікаві заходи реалізовано за цей період, і, можливо, є щось цікаве анонсувати нам сьогодні? У 2021 році пишаємося тим, що, незважаючи ні на що, але велика кількість просвітницьких заходів. День Героїв Небесної Сотні, особисто я дуже пишаюся цим заходом, тому що все місто бачило, як молодь, як молодіжна рада доєдналися до цього дня, як висвітлили арт-об'єкт на лівому березі Нижньодніпровського трубопрокатного заводу «Палав» у вигляді свічки протягом однієї години, і все місто бачило, і це було таке, знаєте, єднання дуже важливе. Так само День Соборності України, коли все місто згадало взагалі, що таке акт Злуки, що таке УНР, ЗУНР, чому саме День Соборності, які історичні події відбувалися в цей день. Це такий дуже класний захід. От зараз в березні маємо і підбиття підсумків індексу благополуччя молоді, і година землі, яку сьогодні анонсуємо. І також вже зараз можемо сказати про квітень. Маємо ряд заходів екологічного напряму. Так само будемо скориговувати свої заходи, зважаючи на ту ситуацію, яку будемо мати у місті, на ті обмеження, які маємо. Але впевнений, що у квітні буде ще цікавіше, і вже більшу кількість людей ми долучимо до наших заходів. Адже все ж таки весна, а навесні завжди прокидається інтерес до громадської діяльності, до молодіжної політики у нашої молоді. Що ж, я вдячна вам за сьогоднішню нашу прес-конференцію. Хочу підбити підсумки. Давайте ще раз анонсуємо годину землі, коли відбудеться і як можуть до неї долучитися наші глядачі. Давайте. 27 березня, в цю суботу, вже завтра, о 20:30, ми запрошуємо кожного охочого вимкнути світло в одному віконечку, в одній будівлі, а можливо і на цілому підприємстві. Наш єдиний хештег, за яким ми хочемо побачити вас всіх і об'єднати разом – «Година землі 2021» у будь-яких соціальних мережах. Так само ми запрошуємо вас зробити фото того, як у вас палає світло і як воно вимикається, для того, щоб ми показали і відтворили той момент єднання всієї планети і всього міста в момент цього відімкнення світла. Так само я звертаюся до всіх, хто хоче долучитися до цієї акції і має можливості для того, щоб висвітлити вимкнення світла у своїй будівлі або у своєму закладі.
Напишіть «Молодіжну раду Дніпра» на соціальні сторінки «Молодіжної ради». Ми завжди відкриті і будемо раді вашому долученню і вашій участі. Дякую вам за запрошення. Дякую вам за те, що прийшли, розказали про ініціативи, про такі важливі речі, які дійсно важливо озвучувати і проговорювати. Сьогодні говорили про годину землі 2021 на 60 хвилин. Головні будівлі Дніпра поринуть у темряву. Приєднатися до акції може кожен дніпрянин, небайдужий і екосвідомий. Тож сьогодні ми почули всю необхідну інформацію від нашого спікера, голова Молодіжної ради Дніпра Рафаель Кіжнер. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!